Перша умова – ви мусите легально перебувати на території Польщі. Незалежно від того, чи ви приїхали до 24 лютого, чи після 24 лютого. Далі ви мусите мати робочий стаж в Польщі не менше 12 місяців. Тобто не можна приїхати, наприклад, в Польщу і на другий день прийти і вимагати, щоб вам платили виплати по безробіттю. Ні. Що ж дає ужонт праці і статус безробітного в Польщі? Ну, найприємніше – це гроші. Друге – це вам можуть запропонувати пройти якісь курси, отримати нову професію. Третє, що можуть зробити, підвищити вашу кваліфікацію в вашій професії. Четверте, це вам можуть запропонувати взяти гроші на відкриття власної справи і допоможуть вам з оформленням і розкажуть все. Ну і, звичайно, ви можете отримувати матеріальну допомогу. Тривалість виплат залежить від воєводства. В кожне воєводство має свій строк. Тобто це може бути від 3 місяців до 12. Якщо ви працювали від 5 до 20 років, маєте робочого стажу, ви можете претендувати на 1240 злотих протягом перших 3 місяців. Якщо ваш стаж менше 5 років, ви можете претендувати на 80% від вище згаданої суми. Якщо ви йдете в ужонт і хочете стати на облік як особа безробітна, що вам треба з собою мати? Перше, вам треба мати з собою ПЕСЕЛЬ. Друге, вам треба мати з собою документ, це паспорт. Якщо у вас є карта сталого чи тимчасового побиту, раджу її взяти з собою. Далі ви мусите мати документи про освіту, які підтвердять вашу освіту і кваліфікацію. Далі ви мусите мати документи, які підтвердять той факт, що ви працювали на території Польщі і маєте досвід. Це можуть бути оригінали ваших трудових договорів. Далі, якщо у вас є діти, ви можете взяти документи на дітей. Для чого це робиться? Якщо вам дадуть статус безробітної особи, то на період, поки вам будуть шукати роботу і платити виплати, ваша сім'я буде мати медичне страхування, і ви зможете звертатися до лікаря. Це буде поширюватися на вашого чоловіка чи дружину і на ваших дітей. Коли всі документи ви зберете, а їх треба ще перекласти польською мовою, ви йдете в ужонт праці, і там працівник ужонту праці приймає у вас ці документи. А далі треба буде почекати. Буде рішення, чи вам дадуть статус безробітної особи, чи не дадуть.